Знайти роботу на літо хочуть майже всі підлітки. Особливо ті, кому вже виповнилося 14 років і хто може, здавалося б, претендувати на офіційне працевлаштування. Особливість підліткового віку – це бажання стати самостійними. А головний показник самостійності для юнаків – це можливість влаштуватися на роботу і заробити свої перші гроші. Щоб мати свої власні гроші та не залежати від батьків, і коли в мене є власні гроші, я можу відпочивати де хочу, коли хочу, скільки хочу і як хочу, а не просити грошей батьків. Мені здається, в 17 років поки ще маленький вибір вакансій, це більше консультант магазині, так як продавцям ще гроші мені не довірять, як продавцеві. Також офіціант в кафе я пробувалась вже. Я ще не пробувала себе, що в мене улюблене заняття, то я поки пробуюсь там продавати, консультантом бути, людям показувати, або офіціантом. Спробую, якщо сподобається, то я буду далі в цьому робити, а якщо ні, то буду шукати щось нове. Я знаю, що так як мені нема 18, я не можу робити на повний робочий день. І по правах так не дуже сильно знаю, не дуже вчила. Батьки не проти, взагалі вони також мені допомагають шукати роботу, тому що вони теж розуміють, що коли свої гроші, це круто. І плюс ці гроші будуть і до сім'ї, тобто і моїм батькам буде легше нас тримати. Зараз після навчального року практично кожен школяр хоче знайти роботу на літо. Плюси – підробітку. Вони починають поважати батьківську працю, стають більш відповідальними у питаннях фінансів і витрачають зароблені гроші більш раціонально. Причому кожен переслідує свої цілі. Хтось шукає роботу з метою заробити грошей і потім успішно їх витратити на відпочинок або отримання додаткових знань. Хтось просто хоче не залежати від батьків і заробляти на потреби самому. Щоб мати власні кошти. Якщо насправді, то працевлаштуватися не так легко, так як хотіло би мати більшу заробітну плату, чим предлагають. Знайти роботу школяру на літо – не така вже й проблема. Варто всього лише правильно вибрати, чим можна зайняти дитину і як вона зможе заробити. Зараз на ринку затребувані промоутери, кур'єри, консультанти та офіціанти. На даний момент я шукаю роботу, але не можу знайти, так як мені 16 років, і на багатьох роботах потрібно, щоб ви були повнолітні. Я пробувала і офіціантом, і роздавати листівки, і просто кудись консультант в магазині. Юристи розповідають про працевлаштування неповнолітніх. Стаття 188 Кодексу закону про працю суворо забороняє, взагалі повністю забороняє. Це праця малолітніх, які не досягли 14 років. Одною з умов прийняття на роботу неповнолітньої особи, це передбачено статті 24 Кодексу закону про працю, що такий трудовий договір має бути обов'язково складений письмово. Також у законодавстві передбачено, при працевлаштуванні має бути обов'язкова згода одного із батьків. Обов'язково при прийнятті на роботу неповнолітній проходить медичний огляд. Це обов'язкова умова. Опять-таки, однією з умов, що стаття 26, к примеру, Кодексу закону про працю передбачає, що неповнолітня особа не проходить випробувальний термін, як то передбачено, може бути передбачено в інших випадках. Для неповнолітніх має бути і обмежений робочий день. Особам від 16 до 18 років може бути задіяно в роботі не більше як 36 годин на тиждень. Від 16 до 18. Від 15 до 16 – лише 24 години на тиждень. І учні віком від 14 до 15 років, які не працюють, які працюють під час канікул, можуть працювати не більше 24 годин на тиждень. Тобто є обмеження, чим менше вік, тим менше особа має бути зайнята в праці. При пошуку роботи варто не погоджуватися на сумнівні пропозиції з великою заробітною платою. Наприклад, якщо у вакансії зазначено, що промоутер без досвіду роботи за один робочий день може отримати 5 тисяч гривень, це не так. Адже часто студентам та школярам пропонують заробити легкі гроші і навіть більше ринкової пропозиції. І ті, повіривши, погоджуються. Тому рекомендують вивчати репутацію компанії, відгуки про неї, а також радитися із батьками та знайомими щодо працевлаштування.